Мир вам, дорогі друзі! В ефірі історична передача «Дорогами християнства». Я, її ведучий Віталій Кривой, запрошую вас провести найближчі півгодини з нами, щоб отримати цікаві і повчальні уроки з минулого. Приєднуйтесь до нас! Пророцтва Даниїла почали збуватися ще за часів його життя. Престарілий пророк мав можливість своїми очима побачити занепад Вавилону і піднесення Мідо-Персидської держави. Хочеться вірити, що перським володарям було приємно усвідомлювати себе виконавцями Божої волі, викладеної у пророцтві, але вони знали також, що і їхньому царству покладена межа існування. Щоб укріпити своє вічне панування, вони повинні були попередити загрозу, нанісши військові удари по потенційних ворогах. Чи можна розглядати походи перських царів як намагання перекреслити біблійне пророцтво? Принаймні, так вважають наші експерти. Це Віталій Нероба і Богдан Коваль. Щиро раді вітати вас, дорогі друзі. Вітаємо. Вітаю. Сьогодні ми разом із вами будемо мати нагоду зосередити нашу увагу на тому, яку роль пророцтва Даниїла відіграли в житті його сучасників. Але перед цим ми разом з глядачами маємо можливість переглянути історичну довідку. В давні часи Персія була однією з найвеличніших в історії імперії, що простиралася від Єгипту до річки Інд. У період найбільшої своєї могутності охоплювала велику територію – Єгипет, Палестину, Ізраїль, Фінікію, Сирію, Халдейське царство, Асирію, частину Індії. Землі, що можуть вважатися історичною батьківщиною персів, приблизно збігаються з кордонами сучасного Ірану. З 7 століття до нашої ери мідяни і перси виокремлюються як домінуючі племена на іранському плоскогір'ї. Спочатку Персія підпала під владу Мідійського царства. Але у 550 році до нашої ери син мідійської царівни Мандани та перського царя Камбіза Кір II повстав проти Мідії та захопив престол. За короткий термін Кір розширив свої володіння на захід, північ і південь. Він вдерся до Малої Азії і, завоювавши лідійців, утворив велику Перську імперію, яка довгий час була під владою його нащадків – Ахеменідів. Згодом настала черга Нововавилонської держави. За допомогою воєнних хитрощів Кіру II вдалося майже без втрат захопити міцно укріплений Вавилон. У 529 році до нашої ери, під час походу проти масагетів, перський цар зазнав поразки і загинув у битві. Його син Камбіз II приєднав до держави батька Єгипет, Парфію, Вірменію. За часів правління Дарія I, 522-486 роки до нашої ери, імперія зміцніла внутрішньо. Були здійснені важливі реформи. Держава була поділена на сатрапії – області. Всюди було збудовано чудові дороги, які добре охоронялися і мали особливу мережу поштових станцій. Головні резиденції царя знаходилися в Єкбатанах, Сузах, Вавилоні та Персеполі. Величезну імперію, яка об'єднала велику кількість народів і держав, при наступних правителях поступово знесилювали заколоти та постійна боротьба за владу. Водночас казкові скарби перських царів, багатства сатрапів, високий рівень розвитку торгівлі і ремесел, розквіт міст робили державу Ахеменідів спокусливою для завойовників. Перська імперія була завойована македонською армією у 4 столітті до нашої ери і припинила своє існування. Вона стала величезною частиною новоутвореної держави Олександра Македонського. У попередній передачі ми мали можливість разом із вами в деталях розглянути книгу пророка Даниїла, відокремити певні деталі, час, епоху, побачити, в якій жив Даниїл. Ну, а основні лейтмотиви, нагадайте, будь ласка, якими вони були у написанні книги пророка Даниїла?
Книга пророка Даниїла – це та книга, через яку Господь розкриває панораму земної історії, які царства повинні зміняти один одного на світовій арені. І фактично вся структура книги Даниїла – це чотири оповіді в різних образах про зміну світових імперій, про те, як має бути. Перший такий образ – це бован, який складається із різних металів, і зміна цих металів символізувала собою перехід від однієї влади до іншої, так. Від Вавилону і до Римської імперії. Врешті-решт, після Римської імперії, той час занепаду, час до другого пришестя Христа. Потім в книзі Даниїла в сьомому розділі повторюється та ж сама схема, тільки вже у вигляді таких страшних звірів. В 8-му, в 9-му розділі теж саме повторюється на образах і прикладах із святилища, там, де присутні овен, козел і роги, які ростуть із голови козла. То є так само виклад світової історії до кінця часу. І робиться особливий акцент на долі Божого народу. І врешті-решт найзагадковіший, мабуть, розділ – це з 10 по 12 розділ, там, де ця ж сама боротьба між земними державами, це ж сама протистояння за земне панування, зображається у вигляді боротьби царя Північного і царя Південного. Ну, про Навуходоносора, коли ми читаємо у Даниїла, ми знаходимо, що він знає особисто Даниїла, з ним спілкується, певним чином навіть переживає те, що говорить Даниїл по відношенню до нього. А ось перські царі, вони знали взагалі про пророцтво Даниїла? Той час, коли на очах величезної перської армії збулося біблійне пророцтво і панування в світі перейшло від Вавилону до Мідо-Персії, від золота, від золотої частини цього бована до срібної, в той час вони зацікавились не тільки цим пророцтвом, а й іншими пророцтвами Даниїла. Чому? Іншими пророцтвами Біблії. Книга Ісаї, наприклад, говорить про те, що Кір стане царем. Книга Даниїла відкриває, що буде далі. Вони задавалися цим питанням, а що очікує нас? Що буде після нас? Тому що кожна людина впливало. Кожна людина задається цим. І кожна людина, і кожне царство хотіло, щоб їх панування було вічним. Тобто вони про це хотіли, знали. Вони цікавились майбутнім, особливо на Сході. А як взагалі, ну хто міг загрожувати на той час цьому царству Ахеменідів? Хто був реальним супротивником? Коли ми говоримо про таку форму державного існування, як імперія, то сам спосіб існування такого політичного утворення – це сусіди всі сприймаються як потенційні вороги. Тобто, коли Кір спочатку захопив Мідійський престол, потім він почав планувати воєнну кампанію проти країни, яка знаходилась в Малій Азії, проти Лідії, тоді вже побачив, що в нього достатньо ресурсів, що він може виступити проти Вавилону. І якщо ми говоримо за часи царя Кіра, то, мабуть, найбільш таким реальним супротивником була Греція. От, хоча Греція тоді існувала у вигляді міст-держав, Греція не була єдиною. Тобто це не можна сказати, що федерація. То були міста-держави, які постійно між собою вели якісь міжусобні війни. Mm-hmm. Та ж сама Спарта, ті ж сама Афіни, ті ж малоазійські міста, вони колись заключали між собою союзи. І я думаю, що персидські царі, якраз після завоювання Лідії, Кір підкорив малоазійські грецькі міста. І він не особливо сприймав Грецію як таку серйозну загрозу. Тобто із цим ворогом можна було розібратися трошки пізніше. Наразі Єгипет становив велику проблему, тому що там якраз останні фараони із Єгипетського нового царства, це були досить активні фараони, і вони підтримували воєнний союз із Грецією, тому перед персидськими царями стояла на черзі реальна проблема захоплення Єгипту. Ну і, звичайно, такий досить сильний і жахливий ворог був на півночі Персидської імперії. Ми читаємо 8-й розділ книги про Даниїла, розповідає про конфлікт між бараном, творогим, це Мідо-Персія, там чітко це названо, так. І однорогим козлом Греція. І написано, що цей баран, що він головою мотав і бив на південь, на захід і на північ. На південь – це, безумовно, Єгипет. На захід – це, безумовно, Греція. Тому що по відношенню до Персії, то Греція, ми бачимо. Можемо побачити зараз це на карті. І ми бачимо, що загрозою великою для нього була північ. І саме туди він направив свій погляд.
На Заході була загроза яка? Що Греція, яка була складала з міст держав, об'єднається в один монолітний організм. Бо і написано «козел або однорогий», тоді проблема. Він намагався зробити все можливе, щоб вони єдності не досягли. А от на півночі над ним була країна, яка дуже могла нагадувати четвертого звіра. Тому що, згідно просто біблійно, четвертий звір, він відрізняється залізом. Риму, як такого, в той час фактично і не було як такої якоїсь супердержави. Про Рим поки він думати не міг. А на півночі – залізна скіфія. Це ж таки цікаво, які характеристики дозволили перським монархам якось розпізнавати звіра, як написано, страшного і жахливого? Якось вони могли ідентифікувати в цьому Рим, чи ні? Це ось образ взятий із 7-го розділу книги Даниїла, там, де історія представлена у вигляді 4 звірів. Так. І це дійсно повинна бути така сила, яка була відомою на політичному обрії того часу. Як уже Віталій говорив, Рим в той час переживав часи монархії, там були царі, і вони навіть не думали про експансії кудись за межі Апенінського півострову. Тобто вони переживали за те, щоб тримати в своїх руках. Під їх владою навіть не вся Італія була, це фактично тільки місто Рим. Тому навряд чи в тому світі, в якому жила і існувала Персидська імперія, хтось міг пов'язати це із Римом. Але от на основі співставлення тих образів Четвертого царства, ось цього жахливого, цієї загрози, як могли думати перські царі, то вимальовується така дуже цікава картина. Ну, по-перше, що в 11-му розділі книги Даниїла там представлена боротьба царя Південного і царя Північного. І от якщо із царем Південним це явно була асоціація із Єгиптом, і Кір знав, що потрібно буде вирішувати проблему Єгипту, то проблему Єгипту він довірив уже своєму синові Камбісові, то цар Північний також мав досить стійку асоціацію. І чому ми саме думаємо, що от звір четвертий, він міг подумати на Скіфію, тому що Скіфія якраз знаходилася з півночі перської держави. Що було далі і яким чином далі були ці взаємовідносини, ми поговоримо після паузи. Залишайтеся з нами, ми знову через деякий час повернемося в студію. І ось ми знову в нашій студії. Ви дивитесь історичну програму «Дорогами християнства». Сьогодні ми розглядаємо походи перських царів в контексті пророцтв книги Даниїла. Чого ж боялися могутні володарі держави Хеменідів? З нами сьогодні в студії Віталій Нероба та Богдан Коваль. Якщо у вас є запитання до наших експертів, або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу цієї теми, будь ласка, напишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Для більш глибшого дослідження пророцтв книги пророка Даниїла ви можете замовити матеріали по даній темі, зателефонувавши на номер гарячої лінії, який ви зараз бачите на екрані. Повертаючись до попередньої теми, яку ви, Богдан, розкривали, я хотів би задати запитання. Чому в скіфах вони бачили ворога страшного і жахливого? Яку репутацію мали скіфи взагалі в тому регіоні? Справа в тому, що за років 70 до тих подій, про які ми говоримо, тобто на момент падіння Вавилону, скіфи панували в Малій Азії і навіть над Єгиптом. Близько 28 років вони були панівною силою, оці кінні їхні загони, закуті в метал, вони були панівною силою на території сучасної Турції, сучасної Сирії, Іраку. Як найманці, які приходили? Ну, то, що ні, не найманці. Вони самі від себе. Вони самі від себе. Вони прийшли з півночі з наших територій, прийшли в ці території і панували тут. І мідоперси їх боялися. Тому що вони неодноразово громили мідоперсів, якщо ти попадали під гарячу руку. Навіть єгиптяни їм платили викуп. Цікаво, що в Палестині, біля гори Мігідо, так звана Єздрелонська долина, є місто, було місто, яке називалося Скіфополь. Це там місто, де стояло, певно, стояв скіфський гарнізон, можливо, якийсь час, хто його знає. Ну, ситуація така, що король Кіаксар, король Персії, він вирішив влаштувати такий, як пише Геродот в своїй книзі «Історія», він пише про скіфію і скіфів, і витримку з цієї книги зачитаю вам. Протягом 28 років володіння скіф Малої Азії, вона була занехайна, як пише Геродот, і знайшлася в бідності. Король Мідії Кіаскар з підступною метою влаштував гучний бенкет для скіфської знаті із окупаційної влади, так називає він. На бенкет прибуло все вище командування скіфської окупаційної армії. Далі він описує, що
на них організували напад і всіх повбивали. Все керівництво скіфської армії. А скіфи взагалі характерні тим, що в них монархії не було. В них обрані вожді, королі. І коли їх почали, не просто вбили керівництво їхнє, а дезорганізованих скіфів, почали просто винищувати. Вони мусили втікати на північ вже на наші території. Тобто вони як північне царство? І вони залишились північний тими. Північне царство. Вони залишились тими, в кого є так зване поняття кровної помсти. Ну, такий зробити підступний вчинок. Весь цей час перси очікували удару. Проходить три покоління людей, і вони зараз сидять перед питанням, що з ними робити тепер. І ось фактично воно таке залишилося в свідомості близькосхідних народів, якщо ми навіть візьмемо Біблію, біблійну традицію. В книзі Єзекіїла в 38-му розділі є такий цікавий образ цар Гог із землі Магог. І досить таки поетично, що це немовби така туча, яка насувається із півночі, яка покриває все, яка нічого не щадить живого на своєму шляху. І оце, звичайно, дослідники говорять, що це і є те поетичне описання скіфів. Навали скіфів. Для ліпшого розуміння ситуації того часу, прошу звернути увагу на карту, на якій ми бачимо, що рожевим кольором обведено межі Персидської імперії десь приблизно на момент взяття Вавилону на 538 рік. Ми бачимо чорними стрілочками показані ще раніше ті походи в 7 столітті до нашої ери скіфських загонів на територію Малої Азії. А жовтим кольором це фактично позначено ці скіфські народи, відомі під різними назвами. Це і скіфи, і савромати, кімерійці, масагети, саки. Це все є народи скіфської мовної групи чи скіфської культури. І вони величезним масивом нависають над Персидською імперією. На південь сьогодні. І невідомо, звідки буде нанесений удар, по якій протяжності всього цього кордону. Більшість богословів все ж таки залізо бачать в Римі. Ну, залізні римські легіони. Як можна було побачити у скіфів якесь залізо, якщо у них одяг, ну, їхнє озброєння навіть, воно зовсім інакше є. Так ми знаємо це з історії. Скіфи, звичайно, у нас асоціюються із легко озброєною кінотою, але насправді дуже цікаво звернути увагу на історичні реконструкції скіфського обладунку. І ми бачимо, що у знатних воїнів були такі металеві був металевий обладунок, зроблений із пластин. Металевий шолом, вони користувалися зброєю із металу. І навіть один із дослідників висловлюється так. У скіфов все важніше орудія труда, все вооружение, кроме наконечников стріл, і вся конская зброя изготовлялась із железа. Причем скіфские мастера не только умели получать железо из руды и выковывать необходимые предметы, но и придавать своим изделиям определенные свойства путем большего или меньшего обогащения металла углеродом, цементацией и разных способов закалювання. Тобто це не були якісь напівдикі племена, які не володіли технологією обробки заліза. Навпаки, це була розвинута досить цивілізація скіфи. Коли пізніше римляни, от як ми кажемо Залізний Рим, це зараз ми з нашої точки зору кажемо Залізний Рим так. Але, до речі, чому він став залізним? Тому що вперше римляни зустрілись в битві з скіфськими воїнами, або як називали сармати, то все ну, одної категорії, з важкозбройну кавалерію, яка повністю закута в метал з так званими катафрактаріями. В битві римського начальника Краса, який пішов на Парфію. На Парфія – це ж та сама Персія. А парфяни, взагалі це був народ також північного скіфського походження, і вони зустрівся не з цією армією Крас, а саме з скіфськими сарматськими загонами важкоозброєних вершників. І є описи римських хронік, які описують, вони були вражені якістю металу, і з повністю залізними обладунками оцих воїнів. Римська армія була просто розтоптана цією важкою кавалерією. І пізніше римляни, самі ж римляни, вони не змогли створити таку важку кавалерію. Вони не змогли підготувати воїнів, повністю закутих в метал, коні закуті в метал. Аж до щиколоток, лише ноги без металу. Цікаво. І вони стали наймати сарматські, скіфські загони, відомі під різними назвами, в свою армію. От тоді Рим стає залізним. Саме з найняттям оцих скіфських, сарматських воїнів. Коли в нас любого історика запитає, що робили метал? От вас запитає, що метал робив? У нас велике питання. Де був центр виплавки залізу? Справа в тому, що аж до відкриття залізнорудних басейнів, в 19 там століття, трошки раніше, метал виготовлявся, центр виготовлення заліза в Європі. Це були чеські рудні гори.
і так звані болотяні руди Полісся. Це Білорусія, Польща, Україна. Саме в болотах із цього залізняку болотяних руд виготовляли метал. І це був якісний, цінний метал. Скіфські воїни – це не воїни, одягнені в звіряні шкури. Скіфські воїни – це воїни, закуті в метал. Скіфський лук був наскільки могутній, так званий складений лук. Він не був, він дуже відрізнявся від інших луків. Пізніше римляни зробили все можливе, щоб ввести в озброєння цей лук. Він пробивав лати з 200 метрів. З 200 метрів далекобійні. Звичайні луки постріл. 70 метрів. Це 200, близько 200 метрів пробивали броню. Це були страшні воїни, такі танки, які мали що луки, що списи. Списи по 4-5 метрів були воїни. Віталій, не дивлячись на це, тому... все ж таки перські царі роблять випади свої. І ось один із таких випадів – похід Кіра на масагетів. Яку мету мав цей цар? Чому він все ж таки йде проти такого озброєння, проти такої сили? Масагетами, як говорять сучасні вчені, називали ту частину скіфів, які жили приблизно біля Каспію. І от для царя Кіра він прекрасно розумів, що коли йде війною на скіфів, наскільки це повинна бути експедиція воєнна, яка коштує багато ресурсів, як людських ресурсів, так і фінансових ресурсів. І тому перше, що він робить, це він робить спробу укласти династичний шлюб. З ним, Геродот подає дуже цікаві відомості, що Кір посилає посольство до масагетської цариці Томіріс для того, щоб взяти її собі за дружину. Цікава сама згадка цариці, тому що ми у скіфів не зустрічаємо монархічної форми правління. У скіфів, скоріше, такий федеративний устрій. Це племена, і в кожного племені своє життя. І там царів немає. Таких. Царів фактично як таких немає. Є племінні вожді, максимум, що є. Але ось цікаво, що для Геродота саме ця цариця Томіріс є уособленням всієї скіфської сили і всієї влади. І можна собі просто здогадатися про те, що для того, щоб не витрачати ресурс воєнний, для того, щоб не демонструвати силу, Кір спочатку вирішує підкорити цього так званого четвертого звіра мирним шляхом, для того, щоб не проливати зайвої крові. І тоді, можливо, би оцей великий противник на півночі був уже ліквідований. Цікаво, до речі, що Кір навіть відставляє в сторону єгипетської експедиції, бо тоді на черзі стояло питання завоювання Єгипту, то він вже довірив своєму синові. Яку мету він переслідує? Захиститися? Фактично так, для нього це упереджуючий удар. Для нього це упереджуючий удар, для того, щоб Скіфія знову не повторилося те, що було, як ми вже сказали, 70 років назад, коли скіфи контролювали фактично весь Близький Схід. І ця історія закінчилася тим, що прохання про шлюб, звичайно, було відхилене, і тоді Кір застосовує війська, і то в першій битві він розбиває масагетів лише тому, що йому вдається хитрістю взяти над ними верх. Він хитрістю заманює і бере в полон сина цариці Томіріс. І, можливо, якби цього не було, то розмова була б іншою, але після цього вже вороття назад не було. І коли цариця стягує до місця цієї події для вирішальної битви усі війська, які вона може закликати до битви, то відбулася велика битва, відбулося грандіозне побоїще, і Геродот навіть називає цифру, що пало 200 тисяч воїнів у тій битві. Правдива чи неправдива цифра, знову ж таки, важко судити з глибини століть, але то було дуже масштабне побоїще, в якому наклав головою і сам цар Кір. Він помирає в цій битві? Так, він помирає в цій битві і фактично не стільки за свої амбіції, скільки у намаганні перешкодити, у намаганні стримати ось цю лавину, яка могла насунутися на персидську державу із півночі. Ну, ще один такий визначальний, якби, в історії похід, це похід Дарія царя вже на причорноморських скіфів. Як тут справи розвивалися? Чим закінчився цей похід? Цар Дарій, він вже на цей момент, фактично, греки були переможені. Греки вже були васалами персидської держави. Він оцього звіра, який після нього мав іти, нейтралізував. І він греків бере в число своїх союзників, які його супроводжують в поході на Скіфію. Він підходить до Дунаю, споруджують вони переправу. Ми бачимо зараз на карті місце переправи, це біля сучасного десь міста Ізмаїл приблизно в цьому районі. І цікаво, що в число його союзників, які цю переправу споруджують і охороняють, входить Мільтіад. Майбутній переможець персів, який в битві при Марафоні. В битві при Марафоні розіб'є стратег Афін. Він уже був васалом
Персії. Піддано. Тобто, якщо ми уявимо таку картину, що вони знають це пророцтво, вони перемагають цього звіра третього, Грецію, цього барса. Який має після них бути. Так. Але в них ще питання, хто ж цей звір четвертий? Біблією імені не вказує. Тому вони могли фантазувати все, що завгодно. Пояснити, залізний. Чому він йде в наші степи, аж з далекої Персії. Крім оцього логічного варіанту, що він хоче перешкодити Богові виконувати здійснити. Історію, здійснювати свій план. Він хоче утвердити своє царство навічно. В результаті вони переправляються через Дунай і входять в наші землі. Скіфи відступають. Багато хто з нас чули цю історію. Скіфи відступають, тактику спаленої землі використовують. Дарій вертається ні з чим, фактично розбитий. Принижений. І саме після цього, десь через років 12 років, греки, знаючи, що над ними на півночі є сильні союзники, яких так перси не перемогли, вони розуміють, перси – це не є непереможна держава. Вони піднімають повстання. І саме тоді відбувається знаменита битва при Марафоні, де кучка греків перемогла величезну армію перської держави. Оцей же ж саме Мільтіад її очолив. Ми бачимо, що той, хто хоче стати на заваді виконанню Божої волі, Божих просто, хоче утвердити своє панування назавжди, він не може цього зробити, оскільки йде проти самого Бога. Підсумовуючи сьогоднішні історії, різноманітні події, які відбулися в цю епоху, якби хотілося почути, все ж таки, який вплив на сучасників Даниїла мало його пророцтво? Із всього того, що було сказано сьогодні, ми можемо бачити, що у Бога є план для цієї землі. У Бога є план як для кожної людини, так і план всієї земної історії. І ми бачимо з цього, що лише Боже царство залишається на цій землі вічним. А земні імперії, вони піднімаються, вони падають, знаходяться у постійному протиборстві. І жодна людська сила, яка прагне утвердити своє панування навічно, ні в якої людської сили це не вийде зробити. Один Господь залишається незмінним і вічним над історією. Сьогодні для нас було цікаво дізнатися, що пророцтво Даниїла мало застосування не тільки на століття наперед, а й викликало непідробний інтерес у сучасників пророка. За його допомогою перські царі намагалися вирахувати, проти кого їм в першу чергу слід спрямувати зброю. Найбільшою загрозою для своєї держави вони вважали силу, символізовану звіром четвертим, страшним і жахливим. І, можливо, саме тому, не беручи до уваги далекий і слабкий Рим, організовували військові експедиції проти непереможних північних варварів, проти скіфів. Але володарі зовсім не розраховували, що цими походами виснажать державу перед серйозним конфліктом із звіром третім – Грецією. Втім, уже про це в наступній передачі. Дякую нашим експертам за змістовні, цікаві і натхненні відповіді. Нехай Бог благословить вас у ваших подальших дослідженнях. Ну а вам бажаю гарного дослідження книги пророка Даниїла. З вами був Віталій Кривой. До наступної зустрічі у програмі «Дорогами християнства».